сейчас я не принимаю. Значит, оно грозно выглядит, да. Но туда же начал снимать. Ключевое — это то, что покопано. Это то, что покопано вот там, блиндажи и так далее. Значит, вот блиндажи, это перекрыто лесом и так далее. То есть ключевое — это вот то, что, да, вот то, что внутри земли. Это ключевое. Да. Ну, наверное, лучше, чтобы рассказали, я думаю, Александр Федорович, Сергей Леонидович. Да. Тогда хорошо. Безумная оборона по рубежам. Первая. Есть круговая оборона. Давайте не будем снимать это. Скажіть, будь ласка, про поїздку в Кривий Ріг, що ми бачили, які висновки ви зробили? Ну, ми зараз з паном Арахамією їздимо по регіонах. Вчора було в Харкові, сьогодні в Кривому Розі. Зараз вирушаємо далі. Побували в лікарні, яка приймає поранених наших військових, поспілкувалися і з військовими, підтримали їх, і з лікарями. В лікарів вони запевнили, що все добре, медикаменти є, все є, нічого не потрібно. Міська влада тут відпрацьовує, та й Національна служба здоров'я відпрацьовує. Подивилися позиції наших військових навколо Кривого Рогу. Хочу сказати, що Кривий Ріг дійсно приклад того, як треба обороняти місто. Зі сторони Херсонської області зараз наші військові вже починають забирати села в Україну, йдуть вперед, це теж добре, але найголовніше обороняти місто. І місто — це є дійсно приклад співпраці міської влади та обласної влади щодо цього.